Облаштували спальню для того, щоб при повітряній тривозі, коли ми сюди спустимось, мали можливість лягти і поспати. Такий вигляд тепер має підвал одного з садочків у місті Ірпінь. Майже рік тому будівля зазнала пошкоджень під час активних бойових дій. Тепер про ті дні вже майже нічого не нагадує. Ще одне приміщення ми приготували для наших менших вихованців, для діток від 2 до 4 років. Від того, є в закладі освіти укриття чи нема, тепер залежить здатність дитсадків приймати дітей. У школах, де нема облаштованого сховища, проводити заняття можна лише дистанційно. Після того, як на державному рівні напередодні навчального року було прийнято це рішення, в закладах освіти розпочалося велике переобладнання. От, щоб ви подивились, яке в нас приміщення було приблизно. Такий вигляд. Близько 130 людей, із яких 50 дітей, перебували у нас в укритті на протязі 2 місяців. Виглядало воно абсолютно не так. Це були лисі бетонні стіни, спали в основному на карематах і на піддонах. Зараз укриття ліцею в селі Свято-Петрівському на Київщині вміщує 450 людей. Учнів закладів двічі більше, тому працюють у змішаному режимі, очному та дистанційному. Учні середньої та старшої школи ходять на заняття по черзі. Зараз у нас репетиція. Казочку ставимо. Як тільки чуємо сигнал повітряний, відразу спускаємось в укриття. Тут діточки за партами. Діточки продовжують працювати. У діточок повинна бути, наприклад, математика і повітряна тривога, то спускаємося, математику не проводимо, проводимо образотворче мистецтво. Малювання, ліплення, складання. Дуже важливим є кабінет медичної допомоги. За нормативами в укриттях мають бути каналізація, 2 виходи, вільний доступ для маломобільних груп населення. Але освітяни кажуть, дотриматися всіх рекомендацій Держслужби з надзвичайних ситуацій майже неможливо. В укритті цього ліцею вихід лише один. Повноцінних 2 входи не можна зробити, тому що ми порушимо цілісність конструкції. Красота. Саме у таких умовах минулої весни змушені були сидіти під час рашистських обстрілів мешканці цього району села Гореничі. Днями тут відкрили укриття зі спальними місцями, санвузлами та душовою. Приходять мами з дітками, можливо, дитинку там покласти, тому що не кожна людина може висидіти тривалий час. Для цього було придбано ці ліжка. Всі ми віримо в те, що ця війна найближчим часом закінчиться. Тому ми подумали про те, що ці приміщення можливо використовувати в майбутньому для заняття дітей різними гуртками. Концерти в укритті. Для творчих колективів це справжній вихід. Ось кадри виступу гурту «Козак Систем» у селі Білогородка. Музиканти співали просто у невеличкому укритті, що під місцевим будинком культури. Коли спускалися артисти саме в цей зал, трубач шов з трубою, він так голосно додів, і якось люди розійшлися, всі отак от зробили таке коло гарне. У цьому ж укритті діє секція боксу. Все є. Тут вода є, світло постійно у нас. Бувало, що під час тренування повітряна тривога. І люди приходять сюди, а ми залишаємося тут на місці. Укриття продовжують облаштовувати, але їх досі не вистачає. Під час повітряної тривоги не буде куди сховатися глядачам Палацу мистецтв «Україна» у Києві. Концерти тут уже рік не проводять. Чекаємо вже того моменту, коли тут знову будуть концерти, тому що останній концерт на цій сцені він відбувався 23 лютого. Ось віртуальна мапа всіх укриттів у Києві. А ось реальність. Укриття. Нормальних укриттів тут нема на районі. Да. Тут є підвали, які опасно заходити. У Київській міськдержадміністрації підтверджують, із 14 тисяч укриттів у столиці, що їх перевірили посадовці, менше як чверть відповідають вимогам. У нас є випадки, коли ми досі на сьогоднішній день, вже майже рік йде війна, ми досі не можемо потрапити в деякі захисні споруди приватної форми власності.
Згідно чинного законодавства, я не маю ніякого впливу як управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту на підприємців. Роман Ткачук запрошує нас у нещодавно оновлене укриття у центрі столиці. Розраховано на 240 осіб. Три ємкості з водою по 500 літрів для всього. Помитися, туалет. Можна трохи? Так, да, спробуйте. Є вода. Все працює. На протязі 2022 року ми ввели в дію ще 398 додаткових об'єктів. Для ремонту цього приміщення було витрачено приблизно там біля 2 мільйонів гривень. На що саме витрачені ці кошти? Що повинно бути в сховищі? По-перше, воно повинно бути сухе, чисте. Повітряна тривога знову. Повинно бути освітлення, повинна бути вентиляція, санузли. Коли ми були у сховищі, пролунала повітряна тривога. Але сюди спустилася всього лише одна жінка. Як бачимо у цьому укритті, під час повітряної тривоги, що пролунала 15 хвилин тому, практично немає людей. Але фахівці з цивільного захисту наполегливо закликають громадян не нехтувати елементарними правилами безпеки. Цьогоріч посадовці планують витратити 350 мільйонів гривень на облаштування укриттів у Києві. Цих коштів має вистачити на те, щоб навести лад у кількох сотнях підземних приміщень. Роман Барашев, Геннадій Анікієнка, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».